6 грудня в Україні відзначають День Збройних Сил. Свято, яке від часу його заснування, 3 десятиліття тому, завжди зустрічали з гордістю і пошаною. Особливого значення День Збройних Сил України набув від 2014 року, після початку збройної російської агресії проти українського народу. Тоді воїни ЗСУ з честю виконали своє призначення, зупинивши підступного ворога на сході країни. У 2022-му українські воїни вкотре довели – вони міцний щит і гострий меч України. Алея слави на Сумському центральному кладовищі – це пам'ять, біль і сльози. Величезна шана і подяка, і щоденне нагадування, якою немилосердно високою ціною є свобода. Ми маємо пам'ятати цей подвиг. Він буде в наших серцях, в історії нашої країни. Сьогодні важливий момент – для нашої країни, коли нам треба всім єднатись. Єднатись на фронті, єднатись в тилу, кожній громаді і працювати на одну єдину нашу мрію. Це перемога. І Збройні Сили, захисники і захисниці наших Збройних Сил, вони роблять це для того, щоб ця мрія нашого народу здійснилася. І перемога була безумовною і якнайшвидшою. Слава Збройним Силам і слава Україні! А ще 6 грудня – це віра і надія у тих, хто на передовій. На всі сили оборони, які день у день б'ються за кожен метр рідної землі. Наші збройні сили, на них рівняється сьогодні весь світ. Це кращі з кращих. Саме вони згуртувались, об'єднались, показали ворогу нашу міць. Вони – наша гідність і сила. Незважаючи на всі перепони, вони дали відсіч і зараз продовжують боронити нашу землю, відбивати крок за кроком. Сумська громада підтримувала і продовжує підтримувати наші збройні сили, найкращі збройні сили в світі. Дякуємо. Слава нашим героям! Країна вже вдруге відзначає День Збройних Сил України в умовах великої війни за державний суверенітет і незалежність, за право українського народу на вільне життя у вільній країні. Збройні сили потужно тримають ворожий удар і безжально б'ють ворога, неухильно наближаючи перемогу. ЗСУ непоборні, бо єдині зі своїм власним народом. Є непереможні, бо боронять рідну землю. Нездоланне військо українське, бо б'ється за світло проти темряви. А від людей безкінечне слава Збройним Силам України. Ми дуже вдячні, хлопчики, що ви нас захищаєте, що ви нас бережете. Всього вам найкраще. Пишаємось ними і сумуємо за них. І ну, я дуже переповнена емоціями. Ми дуже їм вдячні. Вони в нас самі лучші. Можу сказати, що це великий подвиг піти на фронт, захищати нашу країну. Ми дуже пишаємося нашими захисниками. Перемоги миру, здоров'я. Хай їх Бог захищає, матінка Божа спасає і зохраняє. Якби ж у нас менше було предателів, зрадників, колаборантів і всяких прочих там, всяких паскуд. Було б все набагато краще. Хочу привітати всіх військових, і хлопців, і дівчат з Днем Збройних Сил України. Побажати терпіння, здоров'я, щоб все вдавалося. Божої опіки хлопцям і перемоги. Нашим воїнам великий поклон зробити. Дуже молодці хлопці. В яких условіях вони воюють, щоб наше вище начальство, щоб думало про наших солдат. Ми ж не на полі бою, ми не знаємо, але завдяки їм ми можемо, маємо змогу тут стояти з вами розмовляти. Дай Боже їм сили, здоров'я, дякуємо їм за все, бажаємо міцного, міцного здоров'я. Ми їм дуже вдячні. Ми знаємо, завдяки кому ми тут живемо, працюємо. Якби не вони, цього всього не було.